Слов'янську знову стрілянина. 8 грудня близько 5 години ранку до чергової частини Слов'янського райвідділу міліції надійшло повідомлення про напад на водія таксі міської служби 1567. Як встановило слідство, молодий чоловік сів до автівки в районі ринку Лісний і попросив відвезти його до селища Мирне. Там і напав на водія. Неустановлений преступник пістолетом, предположительно шумовим, газовим. Будет установлено в ходе следствия. Произвел выстрел в таксиста, мужчину. Значит, дальше. После этого пытался завладеть его денежными средствами. После этого таксист принял меры, как сказать, самосохранению. Преступник скрылся пока в неустановленном направлении. Наразі 56-річний водій таксі зі стріляною раною обличчя знаходиться в травматологічному відділенні міської лікарні. Стан його здоров'я медики оцінюють як задовільний. А трьома днями раніше було скоєно ще один напад на водія Краматорської служби таксі. Рано вранці 5 грудня порожню машину таксі було знайдено на одній з вулиць селища Билбасівка Слов'янського району. Автомобіль не мав ніяких механічних повреждень, однак на момент осмотру він був не закрит, ключі знаходили зажигання в замку. Водія поблизу автівки міліціянти не знайшли. Опитування можливих свідків результатів не дало. Лише по обіді надійшло повідомлення про те, що на дорозі за селищем швидка допомога знайшла чоловіка з тяжкими травмами голови. Установлено, що це мужчина є саме водителем указаного автомобіля «Дева Ланос». Уже на наступний день установлені двоє жителей міста Краматорська. Ну, будем говорить, один из них цыганской национальности, которые, как установлено, совершили незаконное завладение указанным транспортным средством. В настоящее время указанные лица задержаны в порядке статьи 115 УПК Украины. Возбуждено уголовное дело о незаконном завладении транспортным средством. Решается вопрос о избрании в отношении них меры пресечения и содержания под стражей. Водій краматорського таксі знаходиться в Донецькій обласній травматологічній лікарні в тяжкому стані. А злочинців попереду чекає слідство і суд. Їм загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі.